Протягом 90-х років минулого століття зливова каналізація у Хмельницькому майже вийшла з ладу. Тому в літню пору під час зливи вулиці міста часто перетворювалися на справжні річки. Лівньовка була в такому стані, що вона потребувала втручання. І розпочали з того, що після того, як почистили, розпочали чистку водовідвідного каналу, вже накопичення води біля вокзалу стало набагато відчутним і вода стало виходити. Просто вона проходить, не накопичується ця вода. Через брак коштів ремонт водостоків вдалося розпочати лише 2 роки тому. Основний ремонт лівньовки ми в тому році виконували по провулку Маяковського, там де біля ринку Ранкового заливало. А взагалі-то ми розпочали роботу в 2013 році. Розпочали чистку, розчищати водовідвідний канал, який відповідає за відвод води по місту, і це дало свій позитив. Практично в 2013 році ми розпочали, в 2014 році були виконані практично всі роботи. В управлінні ЖКГ кажуть, що зараз залишається відремонтувати зливову каналізацію у Грачанах, але це не єдина проблема. Забивається листями. Листям покос трави люди виконують, викидають, дощем змивається і попадає в лівневу каналізацію. Так само дуже багато було прочищено в 2014 році від піску, тому що дороги посипаються піщаною сумішу, і ця суміш потрапляє в лівневу каналізацію. У зв'язку з зливою, да, є тимчасове накопичення, але все ж таки вода сходить, і на сьогоднішній день проблем таких глобальних проблем немає. Крім того, на часі добудова водовідводного каналу неподалік вулиці Прибузької. Таким чином, запевняють комунальники, затоплення місту через зливи не загрожує. Кирило Фільчаков, Юрій Чорний для інформаційного випуску.